сили АТО продовжують наступ на терористів у передмісті Донецька, Луганська, Горлівки та Первомайська. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, сили антитерористичної операції зосереджують зусилля на утриманні висот поблизу кургану Савур-Могила. Зокрема, спікер зазначив, що протягом доби у цих районах українські військовослужбовці успішно відбили контратаки бойовиків. Наразі тривають позиційні бої за Ясиновату та Жданівку у Донецькій області.